Запросили аніматорів, підготували подарунки та створили справжню атмосферу свята. Все, аби дітки з числа внутрішньо переміщених осіб та місцевого населення мали змогу з усмішками на обличчях зустріти День молоді. Ціль цього заходу в покращенні інтеграції наших нових мешканців у Мукачівську територіальну громаду. Психологічне розвантаження, тому що сьогодні працюють і дитячі психологи, і аніматори. Будуть проводитися веселі старти, будуть проводитися різні майстер-класи, виготовлення слаймів, дитяча хімія, будуть гостинці. Українська молодь змушена проживати свої найкращі роки в умовах війни. Тому допомогти їм подолати стрес та емоційну напругу – головне завдання дорослих. Програму для учасників підготували насичено. Сьогодні ми святкуємо День молоді для того, щоб молодь дала про себе знати, що це рішуча сила нашого суспільства. Не дивлячись на важку ситуацію в нашій країні, наша молодь залишається сильною, з прагненням в серці до миру і також з прагненням в серці для того, щоб розвиватися і бути повноцінною часткою нашого суспільства. То сьогодні ми тут приготували різні мероприємства для більш молодих, для дітей, для більш старших. Будуть майстер-класи, це будуть різні заходи, зв'язані з тим, щоб вони могли розвиватися, наприклад, в сфері хімії. Також буде проведена спартакіада. Я думаю, що всі вони будуть відчувати себе чудово. Майстер-класи, естафети, бульбашкове шоу, анімація, фарби, холі, фотозони та багато інших цікавих локацій. Дорослі та діти мали змогу відпочити та з користю провести час. Кажуть, отримали купу позитивних емоцій та яскравих вражень. Добре. Фото. Тут. Файно. Фото ви зробите після. Оце приносить лагер. Тут все файно тільки. І розважальне всяке, і малювання. Клас. Ну, граємося, вчимо англійську, малюємо. Та ще багато всього, і дуже багато всього, тут дуже цікаво. Підготували для учасників і солодкі подарунки. Смаколики діти мали змогу виготовляти власноруч. Найбільший захват учасників викликав аквагрим. Зараз стоїмо в черзі, хочеться розфарбувати, тому що теж безкоштовно дітям є можливість розфарбувати, шарики роздали, танцювали, вже активностей було багато, але зараз ще дивимося, що ще далі буде. У заході взяли участь близько 100 учасників. Серед присутніх – діти з числа ВПО, незахищених верств населення та малеча, позбавлена батьківського піклування. Ми сьогодні дуже раді, що нас запросили на це свято. Це радість для дітей наших, це для них розрада, що вони можуть трошки відпочити, побути на такому великому мероприємстві. Ми дуже гарно дякуємо організаторам такого свята. Організація «Ніка» запросила нас відвідати це свято для діток, День молоді. Нам дуже подобається, дуже багато локацій, задіяні діти різного віку на будь-який смак. Там стрибають, там малюють, там розмальовують, там солодощі їдять. Ну, а що дітям ще треба? Діти щасливі, щасливі діти, щасливі батьки. Захід проводили за фінансової підтримки Фонду ООН у справах біженців. Такого роду заходи вже стали традиційними, які для ВПО організовує Міжнародний фонд «Регіон Карпати Ніка». У нас постійно проводяться заходи на території Мукачівської громади. Ми дуже часто проводимо різні майстер-класи, різні тренінги. Взагалі наша робота дуже глобальна. Ми працюємо в 4 регіонах України.